Вітаю вас, друзі! Сьогодні, на жаль, був знову чорний день, точніше ніч для киян та мешканців Київщини, оскільки росіяни знову здійснили масовану комбіновану атаку. Під ударом була столиця та Київщина. Станом на зараз відомо про щонайменше 11 загиблих у Києві і ще 3 вбитих людей у області, понад 60 поранених, масштабні руйнування. Загалом пошкоджено або знищено 15 житлових будинків. Росіяни цілеспрямовано били саме по них. Дана атака – це черговий акт терору, спрямованого проти українців, із метою примусити нас до капітуляції перед російським агресором. За цю ніч були високі показники збиття безпілотників та крилатих ракет. Із 351 запущених шахедів та подібних дронів було збито 326. Ракети Х-101 росіяни запустили у кількості 33 штуки, збито 31. Ракети «Калібр» було запущено 6 одиниць, збито 6. Проте є дуже великі проблеми із балістикою та гіперзвуком. За цю ніч росіяни запустили 23 балістичні ракети та 6 ракет «Циркон». На жаль, жодної не було збито, тому що у нас просто не було чим. Я думаю, тут цифри говорять самі за себе, що ситуація не надто на даний момент. Ми не вперше опиняємося в кризових ситуаціях з ракетами, не тільки для Петрівки. Для вашого розуміння, зараз за місяць у світі виробляється менше ракет-перехоплювачів до систем Петріот, які спроможні збивати балістику, аніж росіяни запускають балістичних ракет проти нашої країни. Міністерство оборони законтрактувало нові ракети-перехоплювачі, які мають почати постачатися вже із наступного року, проте цього недостатньо. І зараз Україна терміново звертається до наших партнерів, аби отримати ракети зі складів. Вони у них є, але вони нам не передають. Можливо, ситуація зміниться після саміту НАТО у Анкарі. Разом із тим, Сили безпеки та оборони України сьогодні вночі також били і по так званій Російській Федерації. Дрони долетіли до порту Усть-Луга. Атаку підтвердив місцевий губернатор, заявивши, що впали лише обломки. На тимчасово окупованій частині Луганщини знову було уражено енергетичну інфраструктуру, а ще у окупованому Бердянську було атаковано завод «Азовкабель», який ворог використовує для дислокації свого особового складу. Вже традиційно сьогодні вночі також було атаковано тимчасово окупований Крим. Вибухи лунали на території порту у Керчі, на кількох електропідстанціях, на території авіабази Гвардійська. Як повідомила окупаційна влада, блекаут настав на усьому півострові. Сьогодні задихається Крым. Сегодня проснулись без света, выключили вчера в 12 ночи. Ночь была жаркая, шумная. Постійні блекаути у тимчасово окупованому Криму змушують бізнеси закриватися. Мешканців Криму закликають поїхати звідти якнайшвидше. Мой личный совет, ощущение такое, да, что лучше из Крыма в этот сезон уехать. А то как будто бы буря там намечается, да, и пока слишком сильный ветер не поднялся, который сдует последний мост, да, лучше оттуда как будто бы уехать. Ну а якщо ви хочете кари для росіян, якщо ви хочете, щоб вони страждали та дохли, обов'язково допоможіть нашому війську. Ваш донат надзвичайно важливий, навіть якщо він маленький. Закиньте на русоріз. Реквізити в описі. Кожен переданий дрон – це ще один інструмент, який допомагає ефективніше виконувати бойові завдання та знищувати ворога. Не забувайте іще, звісно, підписатися на мій канал, це також важливо. А іще я рекомендую вам підписатися на операційну монобазу нашого фонду. Ми не беремо кошти із донатів на русоріз на функціонування фонду. У нас окремий бюджет для того, щоб платити зарплати співробітникам, і цей бюджет наповнюєте ви. Дякую. Відтепер на нашу монобазу можна підписуватися із усіх банків, а не лише із Моно. Підписка дає доступ до мого секретного каналу, наприклад,
наприклад. Причому, навіть якщо ви підпишетеся на 10 гривень на місяць, унікальні скіни на картку Монобанку, розіграш онлайн-зустрічі зі мною за підписку від 300 гривень і головне масштабування русорізу, бо ваша підписка допомагає команді фонду працювати системно і прогнозовано. Дуже важливе уточнення. Якщо ви були підписані на стару операційну монобазу, я рекомендую перепідписатися на цю, тому що та із часом буде деактивована. Посилання на неї я лишаю знову ж таки в описі до цього відео. Росіяни розуміють лише одну мову, і це мова сили. І тому українські безпілотники сьогодні атакували черговий російський НПЗ. И прям что-то чересчур громко в Брагино. Дрони долетіли до Ярославського нафтопереробного заводу. Це один із великих російських НПЗ. Його потужність близько 15 мільйонів тонн нафти на рік. Завод випускає бензин, дизель, авіаційний керосин, мастила і бітум. Для росіян це важливий паливний вузол у центральній частині країни, а особливо для російської армії та Москви. Ну, ребят, прикоп. Короче, дым был он там вот много, но сейчас он перебрался уже вот сюда. Слава богу, что наша система ПВО работает очень четко, да. Поки російські мерзоти атакують українські заправки та б'ють ракетами по житлових будинках, у них самих паливна криза лише загострюється. Учитывая сегодняшнюю ситуацию с топливом в Российской Федерации, выражение «отсосать у тракториста» обретает совершенно новое значение. Росіяни, які підтримують війну проти України, або дуже активно, або просто своєю пасивністю втомилися, їм хочеться комфортного життя, в той час як українці просто хочуть жити, не отримуючи російські ракети та дрони. Жить хотим нормально, с бензином, с интернетом, с бизнесом со своим. Та росіяни не заслуговують на жодне життя після усіх тих злочинів, які вчиняють вони проти нашого народу. Коли вони вбивають дітей, коли вони атакують житлові будинки, коли вони б'ють суто по цивільних об'єктах. Росіяни можуть усе оце припинити, але вони не бажають. Вони лише можуть погрожувати, що будуть десь там протестувати та насправді бояться. Чуваки, вы там чё, отлетели совсем? Вы чё хотите, чтобы люди... Что, вийшли реально на мітинг? Хоча на мітинги усе ж таки інколи вони виходять, як, наприклад, учора на одній АЗС, тому що не могли заправитися мешканці тимчасово окупованого Криму. Там в очереди женщина беременная находится. Подія відбулася на Кубані. Там зараз місцевим дуже серйозно не вистачає пального, а тут іще і з Криму росіяни приїхали і захотіли заправитися, тож їх почали дискримінувати. Что это просто прихоть управляющей вот этой вот заправкой «Лукойл», которая приостановила продажу именно крымчанам, а в приоритет поставила местных. Російські дегенерати усе ще не розуміють, що відбувається та у чому ж причина паливної кризи. Вони ніяк не можуть пов'язати це зі своєю агресією проти України, а значить треба бити іще більше так звану Росію. Хоча, про що це я кажу? Звісно, у всьому винен уран у близнюках. Дефицит топлива – это не кризис, это начало нашего домашнего ареста. И сейчас с переходом урана в знак Близнецы все пересядут на электрички. Деякі окупанти, які живуть неподалік від Казахстану, їдуть туди для того, щоб заправлятися. У них тепер це новий вид туризму. Вот для чего мы на самом деле приехали в Казахстан. Просто заправиться. Просто чтобы заправиться. Росіяни настільки хотіли заправитися, що почали вивозити пальне із Казахстана у додаткових баках, тому казахи почали затримувати такий автотранспорт та забирати пальне. І правильно зробили. При осмотре данного автобуса обнаружен потайной дополнительный топливный бак. Данное транспортное средство – увеличенный топливный бак с объемом 100 литров. В данный момент устраняется данное правонарушение. Снимаются топливные баки.
Російські чиновники та депутати намагаються зробити усе, щоб не пов'язувати паливну кризу із українськими відповідями на агресію Російської Федерації. Тому вони розповідають, що насправді немає ніякої великої проблеми. Якщо колись і горів якийсь НПЗ, то лише один раз за весь час. Бензин в стране есть. Кто-то хочет вообще вот наварить на ровном месте. Да, один НПЗ там долбанули, но это один НПЗ. Их, короче, завод. Бензин есть. І ми, звісно, у це віримо, а вже ж просто якісь погані чиновники, нехороші люди, які точно служать Соросу або Байдену, або є агентами, не знаю, іноземців, прибульців. Вони роблять усе, щоб дискредитувати Владимира Владимировича Путіна. А подобная политика в отношении, так сказать, защиты НПЗ и вот этой ситуации с АЗС, ну, она вольно или невольно подставляет в первую очередь президента Владимира Путина. Она его подставляет. А Путін, звісно, не винен у тому, що він розв'язав війну проти України, продовжує її і не хоче припиняти. Те, що росіяни не збираються зупинятися і не збираються вести переговори, здається очевидно, абсолютно, ну принаймні для нас із вами. Але це іще далеко не усі розуміють на Заході, тому видання Financial Times із посиланням на свої власні джерела написало, що тристоронні переговори між Україною та Росією за посередництва Сполучених Штатів Америки навряд чи продовжаться влітку. Росіяни очікують, що США примусять Україну до масштабних поступок, тобто до капітуляції, і навряд чи підуть на змістовні перемовини раніше лютого 27-го року. А я скажу більше, росіяни можуть не піти ні на які справжні переговори навіть і у лютому, і після лютого 2027 року, тому що вони будуть готові справді припинити війну тільки коли отримають іще більше збитків і більше ударів по своїй недокраїні, коли іще більше здохне окупантів. І щоб вони справді страждали, щоб втрату нашого ворога було іще більше, наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали іще 120 нових FPV. Русорізи вже працюють. Оператори 3-го окремого полку Сил спеціальних операцій дякують спільноті Стерненка за підтримку та довіру. Разом сильніші. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Бійці батальйону безпілотних систем 40-ї бригади морської піхоти. Передаємо подяку спільноті Стерненка за надані дрони «Русоріз». Ці дрони дозволяють нам домінувати в повітрі, бути ефективніше і наступати на ворога кожен день. Ми вдячні всім дотичним до цього. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! На жаль, росіяни будуть і далі приносити нашому народові багато горя, користуючись, зокрема, тим, що нам бракує ракет-перехоплювачів проти їхньої балістики. Та Україна має чим відповідати. І Україна буде відповідати і боляче бити так звану Росію. Ця недокраїна рано чи пізно згорить. Але щоби цей момент настав якнайшвидше, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.